собою, в Спаському соборі цього монастиря. Собор, на жаль, не зберігся, його зруйнували 30 роки, але ікону Київські музейники пам'ятної колонці рятували. І разом з нею ще деякі ікони з цього самого собору, які були передані Києво-Печерського лаву, заповідник, що підбували з нової влади. А згодом, напевно, до війни ми навіть досі не встановили, якого саме року і чому ці ікони перейшли з лаври до нашої колекції. Не з лаври, не з монастиря Лаврського, а з заповідника. Вони довгий час зберігалися у нас в фонді, який називається «Сейф», тому що ці ікони мають, як ви знаєте, з публікації «Революційні ризи». І лише не так давно розпочалася реставрація цієї ікони. Ви знаєте, що зробила наша співробітниця Тамара Ержан, яка нашій гості також познайомиться, Тамарочка, покажи себе. Ну, а про цю ікону хочу ще раз підкреслити, нагадати, що вона чудотворна. Легенда розповідає про те, що вона в 1662 році приплила до нас із Вишгорода Дніпром. Ніби до цього року в Вишгороді був напад татар, і вони зруйнували храми, і, зокрема, храм Борисова Діба, де ця ікона перебувала. І один із них вирішив скористатися цією іконою як плотом. Він сів на неї і поплив, вірніше, він хотів переправитися через Дніпро на цій іконі. Але вона попливла вниз по течії, приплила до Подолу Київського і там зупинилась спеціально біля берега навпроти братського монастиря. І братські монахи, побачивши її, забрали з великими почестями, рятували татарина, який потім, звичайно, бачачи, що почули від ікони, прийняв християнство, вихрестився. А ікону встановили в братському монастирі теж церкві Борисова Діба, так само, як вона була в Вишгороді. Ну, отже, ви бачите, що легенда відносить цю подію до 1662 року. Ми з нашої навколи дочки з вулиці ікону досліджували. Ми розуміємо, ми впевнені, що вона була виконана в кінці 17 століття, але чи вважати її саме тією, на якій приплив татар, ми не впевнені в цьому. Ми знаємо, що її переписували потім в майбутні роки, тому що РНФ показав, що в ній є верхня шережа вулиці 18 століття. Ну, але так чи інакше, саме ця ікона стояла в Братському соборі протягом 18-19 століття, була чудотворною, вона була там встановлена в окремому фіруті. І її поклонялись кияни. Це була дуже відома Києва місцева святиня, захисниця Києва і захисниця православного братства, тому що не випадково, звичайно, вона була в монастирі Братському, там, де було організовано братство. Ну і от не так давно, нещодавно, не так давно, я сказала, в селі Горинці виник, якщо я щось спробуюся, мене поправити, будь ласка, виник монастир, який заснував батюшка Ахіла. Він збудував там церкву і присвятив цей монастир саме не просто не Богородиці, як такий, а саме цій іконі, чудотворній іконі Богородиці Братської. І сьогодні він прибув до нас для того, щоб розглянути копію з цієї ікони, яка буде встановлена в цьому монастирі. Вона спеціально для цього була виконана Катериною Касьяненко. Будь ласка, а тепер ми подивимось, як саме вона виконана копію. Ну, отже, прошу, ми можемо почати церемонію. Я також хочу пару слів сказати перед початком. Для нас дуже важливий цей час. І ще співпало так, що сьогодні свято князя Володимира, тисячоліття з дня його успіння святкує церква сьогодні. І ця подія у нас, літопис монастиря, вийде як зустріч списка чудотворної Києвоградської ікони, і ми кожен рік будемо святкувати разом з
цим святом князя Володимира будемо святкувати цю подію зустрічі ікони. Як по-церковному це звучить Сретіння. Сретіння є в календарі свято Сретіння Володимирської ікони, а в нас буде, може, згодом це йде і в наш календар, як Сретіння списка Києво-Братської. До речі, списки було прийнято робити в давнину. Ми знаємо, там, наприклад, патріарх Кирил побудував цей монастир Валдай для Іверської ікони, яку заказували на Афоні. І дві ікони було виконано на Афоні. І одна була, знаходилася в Москві, одна в Валдаї, в Валдайському монастирі. І у нас так виходить, що ми також основали монастир для списка Києво-Братської ікони. І ми, як віруючі люди, надіємося, що в наш сьогоднішній час ця ікона також явиться, як і в минулому, заступницею, помічницею, утішительницею і молитовницею за нас, дітей 21-го століття. Ми вдячні дуже всім тим, хто працював над тим, щоб з'явилася ця нова ікона. І я сказав, сьогодні там у нас в Горинці всі парафіяни, незважаючи на дощ, такі зробили намети, і коврами своїми вистилають дорогу від воріт до церкви, принесли свої коври, навіть не бояться, що вони намокнуть. От, діти, недільна школа, всі дуже чекали цього часу. І от він наступив завдяки праці всіх вас, всіх тих, хто і саму чудотворну ікону зберіг, реставрував, і вона буде знаходитись тут. Це теж важливо для нас. Ми будемо знати, ми завжди йдемо крос музей і хрестимось, познаємо, що тут вона знаходиться. А чому саме Києво-Братська, я не можу відповісти ще зараз. Тому що я десь місяць тому знайшов свій щоденник шкільний. Ну, не з оцінками, а який я мав. У мене є армійський, є шкільний. І колись книг не було церковних так, як зараз. І коли якась книжка попадала, ми їх переписували один одного. І от мені попала одна книжка «Опис чудотворних ікон», значить, 19 століття, видання. І перша в цьому моєму щоденнику. А я дуже лінувався вести, починав, вони всі мене початі, але не закінчені. Но, значить, моєю рукою намальована перша з цієї книжки опис Києво-Братська ікона. Я знайшов це вже зараз, через багато років. А чого вона зацікавила? Ну, так, я на Подолі вирос, все дитинство моє на Подолі пройшло. Я пам'ятаю ці там дві нещасних копії, яка в Римській церкві зберігала з братської ікони, і одна Хрестовоздвиженській, дуже невдалої такої роботи. А казали, що дуже вдала це в Покровському монастирі. Ну, там написано, що вона є мірою, і подобієм, ну, вона є мірою, і подобієм також не схоже. Коли ми її побачили, то ми тепер маємо явлення. Ну, можна багато говорити, я хочу подякувати, і зараз ми будемо молитися, щоб оригінал освятив список, не копію, а список цієї ікони. І нам усім присутнім Божа Мати подала свою милість від свого Сина Христа Бога нашого. Я ще раз всіх благодарю і вітаю із Днем пам'яті князя Володимира і з цією подією, яка, я думаю, для всіх нас вона сьогодні така урочиста. Благословен Бог наш всегда і присно і во віки віков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царь Небесный. Утешитель души истины и же везде Сы, и вся исполняя сокровище благих и жизни Божьей.
всю Богородицю Рождеством Його Пречистеницю, я заделав, предстательницу, помощницу и молитвенницу всемирной сотворил Иси. Призри ныне на нас, смиренно молящихся Ти, и Богородицу сию истинно именующих, и быть верующих, и сию мольбу к Тебе верно призывающих, и молитвами и я услышан, и сотвори прошение и мольбы наша. И не спасли благодать Пресвятая Твоего Духа на икону сию, и уже роди Твою в честь и памяти я сооружиша, и благослови, и освяти ее небесным Твоим благословением, и подожди и силу, и крепость чудотворного действия. Сотвори врачебницу и тельбам источник всем болезням к ней притекающим, и Богородице ради от Тебе помощи просящим. И всех и же пред сей иконой преблагословенную Деву и Матерь Господа нашего Иисуса Христа, возлюбленного Сына Твоего, достойно чтите, и яко представительница рода христианского, в мольбу к Тебе и в помощь в бедах и нуждах своих призывать и будут, и избаву, заступление, и скорую помощь получить из подобий. Согрешение же оставление и милостив нападашь, и благодать просимую от Тебе скоро приятий, и милость обрести от Твоего человеколюбия желанную, царствие причастник и быть и сотвори. Щедротами из нея плоти рождшегося, единородного Сына Твоего, воплощенного Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, с Ним и Тебе подавая всякое слава, честь и поклонение, и с Пресвятыми благими животворящими Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Oh, Lord, I'm so afraid.
табором на апостола великого князя Владимира и Божьей памяти не совершай, и всех святых помилуй и спаси на всех благ и человеколюбец. Аминь. Всех вас вітаю за свяченням. Ми тільки що освятили. До речі, хочу сказати, що в древньоруському богослужбовому чині немає освячення ікон. Ікона страхувалася святою, як її по мірі написання. Да, писав іконописець, він постив, молився, а з ним разом постив весь монастир. І тому в древній службі требника немає цього. Це вже пізній чин освячення, з тим, як помінялися іконописці, їх, так сказати, погляди, то стала потреба освячувати. Колись не було ікони, як писалось, все, вона вже була свята. Зараз наші десь на підході. Я забула ще сказати, що отець була теж написала книжку. Вона ось на цьому тижні тут курився до друку. Свічечки можна понести. І нагадаю вам, що Катерина.